затвердили бюджет Кодимської громади та внесли зміни до ряду важливих соціальних програм. Як складатиметься життя Кодимської громади у 2024 році, вирішували на заключній сесії міської ради. Керівництво та депутати громади зазначають, наступний рік буде складним через брак фінансового забезпечення, а тому треба продовжувати шукати шляхи поповнення місцевої скарбниці доходами. Очільник громади Сергій Лупашко наголошує, попри нелегкі часи, разом з колегами працюватимуть над тим, аби і наступний рік був ефективним і в розвитку Кодимщини, і в підтримці Збройних сил України. І я знаю, що ми місті з командою, місті з фінансовим управлінням будемо іскати все можливе для того, щоб допомагати Збройним силам, для того, щоб розвивати громаду і для того, щоб ми себе по крайній мірі не були хуже, ніж інші громади. Якщо сидиш системно над цим, починаєш робити, да, тоді, повірте мені, все одно знаходиш вихід з положення. Тому ми з командою будемо іскати ці виходи з утра до вечора. Будемо іскати. 2023 рік дійсно був досить успішним у нашій громаді, це ми можемо пишатися. Це свідчить про те, що ми своєчасно зарплати платили і за енергосі розраховувалися. Нам вдалося досить суттєво розширити базу житлового КП «Кодимокомусервіс». Це і придбання техніки, і закупка насосів, ремонт водогонів і арт-свердловин, ремонт доріг, ремонт тротуарів. Інші сфери, такі як освіта, культура, медицина, теж отримали додаткові кошти і на ремонт клубів, і на закупки, купівлю кондиціонерів для лікарні, і для заміну котлів по школах. Нам, допустимо, у 23-му році ми замінили по двох школах повністю котли за кошти 23-го року, і переходячі були ще по двох школах, теж були котли замінені. Нові, повністю економні, альтернативні. У 2023 році ми виділяли кошти на підтримку Збройних сил, близько 8 мільйонів гривень ми виділили на ЗСУ тільки бюджетних коштів, з нашого бюджету. В наступному році, згідно законодавчих актів, які прийняті Верховною Радою, з нас буде знято ПДФО з військовослужбовців, і дана сума в близько 20 мільйонів гривень буде направлена на підтримку Збройних сил України. Говорячи про 24-й рік, хочу сказати, що він буде досить складним і напруженим, тому що перше, це, я вже сказав, мінус 20 мільйонів, які заберуть ПДФО з військових і піде на підтримку Збройних сил, ми їх не дорахуємося. Друге, порівняно з 23-м роком буде зменшена базова дотація вирівнювання нашій громаді із 51 мільйона до 29 мільйонів, тобто мінус 22 мільйони дотація і мінус 20 мільйонів подоходи з військовослужбовців, це 42 мільйони, наша громада не дорахується. І у 24-му році нам треба докласти максимум зусиль для того, щоб наповнювати бюджет громади, для того, щоб своєчасно виплачувати заробітну плату, розраховувати за енергоносії і при цьому ще й підтримувати громаду в належному стані. Це стосується благоустрою, це стосується водогонів, це стосується каналізації і інших наших справ. Але все-таки ми будемо оптимістами, будемо надіятися на краще. Я думаю, що нам спільно з міським головою, спільно з депутатським корпусом, спільно з колегами з міської ради і усіма громадянами нашої громади вдасться пройти успішно 24-й рік і з честю його закінчити. Сьогодні розпочинаємо 41-ю сесію міської ради, 8-го скликання. Шановні депутати, шановні запрошені, відповідно до указу президента України, щодня у 9-й годині ми вшановуємо хвилини мовчання загиблих внаслідок російської агресії військових та мирних громадян. Сьогодні у нас в залі присутній Шепітко Віктор. Шановні депутати, давайте дадим слово чоловіку, який займається спортом, дітьми. Хочу привітати вас з наступаючими святами, Різдвом Христовим та Новим роком. А також ми хочемо, незважаючи на важкі часи для нашої країни, які зараз країна переживає, є люди, які завжди відгукуються на прохання
спортивної школи, тож адміністрація спортивної школи, а також тренерський склад. Хочу подякувати депутатам, які завжди допомагають нам. Це Сорочину Миколу Васильовичу. А також Лупашка В'ячеславу Сергійовичу. Віктор Георгійович, дуже вам дякую, тому що ви прийшли, поздравили ті, хто вас підтримує, тому дуже вам дякую. Сесія оголошується відкритою. Звучить гімн України. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання – про внесення змін до рішення Кодимської міської ради від 14 липня 2021 року номером 1923-8 про затвердження програми комплексного розвитку житлово-комунального господарства Кодимської міської територіальної громади на 2021-2024 роки. Доповідає Шепеля Людмила Віктор, начальник відділу житлово-комунального господарства, інфраструктуру та капітального будівництва. Є необхідність доповідати? Немає. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Доповідач має право на заключне слово. Не наполягаю. Пропоную проєкт рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Внесли зміни і затвердили ряд інших програм на наступні роки, а саме програму організації безоплатного поховання та увічнення пам'яті загиблих військовослужбовців, програму енергозбереження та енергоефективності, програму поводження з безпритульними тваринами, програму «Доступна медицина», програму соціального захисту населення Кодимської громади тощо. Втім, найважливішим залишається питання бюджету. Наразі його доходи складатимуть майже 259 мільйонів гривень. А відтак у 2024-му бюджет буде меншим на понад 40 мільйонів гривень у зв'язку з припиненням надходженням ПДФО від військовослужбовців та скороченням базової дотації, зазначив начальник фінансового управління Руслан Онуфрієнко. Проект бюджету Кодимської міської територіальної громади на 2024 рік розроблено на основі чинних положень Бюджетного кодексу України. Ключовим завданням бюджетної політики залишатиметься забезпечення економічної стабільності, стійкості, збалансованості та забезпечення децентралізації бюджетної системи. Основний підхід, застосований при формуванні бюджету Кодимської міської територіальної громади на 2024 рік – це раціональне використання бюджетних коштів, підвищення ефективності видатків. При складанні проекту бюджету Кодимської міської територіальної громади на 24 рік застосовано програмно-цільовий метод бюджетування, який відповідно до пункту 18 положень Бюджетного кодексу України застосовується для місцевих бюджетів та має на меті орієнтацію та результат, тобто виконання визначених завдань і отримання конкретних результатів на засадах ефективного використання ресурсів. Обсяг доходів бюджету Кодимської міської територіальної громади на 24 рік розраховано в сумі 258 мільйонів 780 тисяч гривень. У тому числі доходи загального фонду бюджету 248 мільйонів 579 тисяч гривень, з них податкові та неподаткові платежі 142 мільйони, міжбюджетні трансферти 106 мільйонів 579 тисяч 500 гривень. Доходи спеціального фонду будуть складати 10 мільйонів 201 тисячі гривень, в тому числі податкові та неподаткові платежі 10 мільйонів 141 тисяча, міжбюджетні трансферти 60 тисяч гривень.
Обсяг власних доходів бюджету громади на 2024 рік складає 152 мільйони 141 тисячі гривень. В тому числі обсяг доходів загального фонду бюджету громади 142 мільйони гривень, що на 10 мільйонів 850 тисяч гривень менше в порівні з очікуваними надходженнями у 2023 році. У 2023 році ми очікуємо надходження 152 мільйони 850 тисяч гривень. Та спеціального фонду 10 мільйонів 141 тисячі гривень, що майже більше ніж на 3 мільйони більше, ніж у 2023 році. Основними бюджетоутворюючими джерелами формування доходів загального фонду є джерела, три джерела – податок на доходи фізичних осіб, плата за землю та єдиний податок. Питома вага податку на доходи фізичних осіб в обсязі доходів загального фонду бюджету Кодинської міської територіальної громади у 2024 році складе 36%. Прогнозні надходження податку на доходи фізичних осіб до бюджету Кодинської міської територіальної громади становлять 51 мільйон 50 тисяч гривень. Очікує надходження 2023 року 61 мільйон 400 гривень. Розрахункові втрати дохідної частини бюджету Кодинської міської ради на 2024 рік від вилучення з місцевого бюджету ПДФО з грошового забезпечення військовослужбовців становить близько 20 мільйонів гривень. Плата за землю. У структурі загального фонду бюджету Кодинської міської територіальної громади плата за землю складає 38%. Прогнозні розрахунки становлять 54 мільйони гривень, що на 1,5 мільйона більше, ніж очікування надходження у 2023 році. Єдиний податок. Питома вага в загальному обсязі надходжень складає 18,7% і розрахована в сумі 26 мільйонів 600 тисяч гривень. З інших надходжень, які будуть надходити до бюджету, це будуть такі надходження, як акцизний податок, який розрахований в сумі 3 мільйони 320 тисяч гривень, а також 4 мільйони 740 тисяч гривень інших платежів, таких як рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів, рентна плата за користування надрами, адмінзбір, плата за надання адміністративних послуг, державне мито, орендна плата за користування цілісними майновими комплексами, адмінштрафи, штрафні санкції та інші надходження. До спеціального фонду найдуть власні надходження бюджетних установ, які утримуються за рахунок коштів бюджету і прогнозуються в сумі 9 мільйонів 559 тисяч гривень. Надходження до фонду навколишнього природнього середовища 110 тисяч гривень. І надходження до бюджету розвитку 472 тисячі гривень – це кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Офіційні трансферти. Обсяг бюджетних трансфертів передбачено на 2024 рік у сумі 106 мільйонів 639 тисяч гривень. До загального фонду з державного бюджету і місцевим бюджетом базова дотація 29 мільйонів 469 300 гривень. Освітня субвенція 73 мільйони 459 тисяч 700 гривень. До загального фонду з місцевих бюджетів іншим бюджетам надійде субвенція на здійснення передних видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 2 мільйони 198 тисяч гривень. Та інша субвенція, яка надійде від Стобільської територіальної громади, 1 мільйон 451 тисяча гривень. До спеціального фонду передасться інша субвенція 60 тисяч гривень, це ж із Стобільської громади. Прогнозні розрахунки видаткової частини бюджету Кодинської міської територіальної громади на 2024 рік. Вони будуть складати теж 258 мільйонів 780 тисяч. І формування видаткової частини Кодинського міського бюджету виконано в умовах діючого на 2023 рік бюджетного законодавства згідно статті 75-77 Бюджетного кодексу України, зарахування вимог бюджетного та податкового кодексів України, зарахування прийнятих законодавчих змін. При визначенні обсягу видатків бюджету Кодинської міської територіальної громади на 2024 рік застосовано особливості складання проєктів місцевих бюджетів на 2024 рік, викладені у листах Міністерства фінансів та інших нормативних актах України. Під час складання видаткової частини проєкту місцевого бюджету на 2024 рік в першочерговому порядку врахована потреба у коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати та на проведення розрахунків за електричну, теплову енергію, водопостачання, водовідведення, послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами. Видатки на оплату енергосіїв і комунальних послуг, заплановані в бюджеті територіальної громади, виходячи з натуральних показників та обсягів споживання енергосіїв у 2023 році та з урахуванням прогнозованого індексу росту цін і тарифів. Всі незахищені та не першочергові видатки, передбачені в бюджеті Кодинської міської територіальної громади на 2024 рік, виходячи з реальних фінансових можливостей бюджету громади та з урахуванням потреби забезпечення належного рівня роботи бюджетних закладів та здійснення ними відповідних суспільних функцій на мінімально необхідному рівні, потреби яких на 2024 рік розраховано, виходячи з режиму жорсткої економії та ефективного використання бюджетних коштів. Прожитковий мінімум є базовим державним соціальним стандартом, на основі якого визначаються державні соціальні гарантії та стандарти у сферах доходів населення, житлово-комунального, побутового, соціально-культурного обслуговування, охорони здоров'я та освіти.
Прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць становитиме на 2024 рік 2920 гривень для дітей віком до 6 років, 2563 гривні дітей віком від 6 до 18 років, для працездатних осіб 3028 гривень, для осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня. Також у бюджеті враховано зростання мінімальної заробітної плати, прогнозний розмір якої планується з 1 січня 2024 року 7100 гривень, з 1 липня 2024 року 8000 гривень, а також прогнозний посадовий оклад працівника одного тарифного розряду єдиної тарифної сітки з 1 січня 2024 року 3195 гривень, з 1 липня 2024 року 3600 гривень. Основний підхід, застосований при формуванні бюджету Кодимської міської територіальної громади на 2024 рік, перш за все, це раціональне використання бюджетних коштів, підвищення ефективності видатків та концентрація їх на пріоритетних напрямках. Формування бюджету заради результатів є не лише зміною методу фінансового планування, а й складником загальних змін у процедурі здійснення державних завдань та оцінення результативної діяльності. Якщо проаналізувати видатки, то я вже сказав, що з їх загальний обсяг складає 258 мільйонів 780 тисяч гривень, з яких загальний фонд 248 мільйонів 279, спеціальний 10 мільйонів 501 тисяча гривень. В розрізі розпорядників коштів місцевого бюджету фінансовий ресурс розподілений наступним чином. Кодимська міська рада Подільського району Одеської області – 26 мільйонів 826 тисяч. Відділ освіти, молоді та спорту Кодимської міської ради Одеської області – 171 мільйон 939 тисяч гривень. Відділ з питань соціального захисту населення та охорони здоров'я – 25 мільйонів 585 тисяч. Відділ культури і туризму – 16 мільйонів 221 тисяча. Відділ житлово-комунального господарства – 15 мільйонів 375 тисяч гривень. Фінансове управління – 2 мільйони 250 тисяч гривень. Основними показниками, які характеризуються бюджет 2024 року, це буде виплата заробітної плати і енергоносіїв. І тут, якщо провести аналіз, то, на жаль, у 2024 році він буде не досить втішним, зокрема, зарплата, інші захищені статті бюджету будуть складати в нас 92,5%. І лише 7,5% – це інші видатки, і то, якщо в них розібратися, це будуть видатки такі першочергові. Це закупівля пального, запчастин до автобусів, оплата інтернету та телефонних послуг, благоустрій міста, утримання пожежної команди села Загнітків і таке інше. Тобто у першочерговому бюджет 2024 року він дещо гірший, ніж був бюджет 2023 року. Якщо проаналізувати бюджет 2023 року, то він взагалі був одним, мабуть, з найкращих, чи, мабуть, навіть не одним, а найкращий за роки існування, напевно, і району, і громади в тому числі. У 2024 році громада отримає на 42 мільйони менше, ніж ми отримали в 2023 році. Це пов'язано з тим, що на 20 мільйонів буде зменшено надходження ПДФО від військових. Це військові, прикордонники, поліція, МЧС. І на 22 мільйони в порівнянні з 2023 роком зменшена базова дотація вирівнювання, яка була у 2023 році 51 мільйон 680 тисяч, у 2024 році вона буде лише 29 мільйонів 459 тисяч. Дякую за увагу. Доповідь закінчено. Я думаю, що ми з вами, із депутатами, із командою знайдемо способи і вимоги, де знайти доповнительні кошти, щоб наша громада розвивалась. Я в цьому абсолютно убіжден і практично з вами розмовляли і з другими начальниками відділу. І я знаю, що це кошти ми знайдемо. Ну, немного, звісно, не так, але все одно будуть кошти. Основною задачею, якщо дозволиш одну хвилину, основною задачею як фінансового управління, так і всієї міської ради, депутатського корпусу у 2024 році буде робота над збільшенням власних надходжень нашої громади. Тому що якщо у 2023 році виконання було, досить непогане виконання, додавалося мінімальне податкове навантаження чи зобов'язання, там додавалися, платилися нам платежі ПДФО від військових, від поліції, від МЧС, і ми з виконанням не мали проблем, то у 2024 році нам просто треба буде всім разом сідати і працювати над збільшенням надходжень нашої громади.
А потім уже, як вони будуть, буде перевиконання, ми зможемо направляти кошти і на підтримку ЗСУ, і на наші внутрішні потреби. А сьогодні, при тому всьому, що бюджет начебто ми збалансували, але в нас все ж таки є невелика проблема в тому, що в нас на комісіях це було озвучено, у нас є незабезпеченість коштами освітянської субвенції близько 10 мільйонів гривень, а також є деяка незабезпеченість на рівні 4 мільйонів гривень по галузі освіти по енергоносіям. Але цю ситуацію ми зможемо виправити за рахунок коштів вільних залишків, які ми будемо з вами розподіляти орієнтовно десь у січні-лютому місяці. І згідно 46 статті, 47 статті Закону України про державний бюджет, дані кошти ми зможемо направляти лише на вирішення соціальних питань, підтримку ЗСУ та підтримку оборони нашої держави і нашої громади в цілому. Дякую за увагу. Пропоную рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Під час сесії затвердили і план соціально-економічного та культурного розвитку Кодимщини з урахуванням викликів воєнного часу та фінансових можливостей громади. В плані визначили десяток основних напрямків. Серед пріоритетних – бюджетно-фінансова діяльність. На ваш розгляд пропонується проект рішення про продовження терміну дії плану соціально-економічного та культурного розвитку громади на 2024 рік. За підтримки партнера громади проекту «Світ Говерло» у 2024 році заплановано розпочати роботу над підготовкою стратегічного документу громади на довгостроковий період, який має бути зорієнтований на стратегії розвитку Одеської області, яка наразі на завершальному етапі. На даний час, враховуючи завершення терміну дії плану соціально-економічного та культурного розвитку громади, пропонується продовжити його термін на 2024 рік та викласти у новій редакції розділ 2 плану «Цілі та пріоритети розвитку громади на 2024 рік». 10 пріоритетних напрямків розвитку, визначених планом, пропонується залишити незмінними, відкоригувавши основні завдання кожного пріоритету, враховуючи виклики, пов'язані з запровадженням воєнного стану та можливостями бюджету громади. Перший напрямок – це бюджетно-фінансова діяльність громади. Основні завдання – робота з адміністрування податків і зборів та забезпечення своєчасності і повноти сплати обов'язкових платежів до бюджету громади. Цільове використання бюджетних коштів відповідно до визначених першочергових потреб, а також легалізація зайнятості та заробітної плати. Узагальнена інформація про заплановане фінансування на 2024 рік по окремим галузям представлена у додатку 2 до плану. Другий напрямок – це економічний розвиток та інвестиційна діяльність. Основні завдання – розробка генерального плану міста та плану зонування території з передбаченням інвестиційно-привабливих ділянок з метою їх презентації потенційним інвесторам. Популяризація підготовленого інвестиційного паспорту громади. Завершена реалізація проєкту встановлення сонячних панелей на території Кодимської лікарні. Продовження роботи в рамках меморандуму про міжмуніципальне співробітництво громад Подільського району. Продовження роботи над підготовкою інвестиційних пропозицій типу «Грінфілд», земельні ділянки та «Браунфілд», приміщення, які можуть бути запропоновані інвестору. Продовження роботи в рамках партнерства громади з проєктом «Усаїд Говерла», ГІС, «Астет» та іншими міжнародними партнерами. В сфері надання адміністративних послуг. Забезпечення надання послуг за реалізацією актів цивільного стану, паспортних послуг та налаштування обладнання з виготовлення паспортів. Відкриття доступу адміністраторів до реєстру реєстрації актів цивільного стану та для формування витягів про земельні ділянки, а також продовження роботи по створенню безбар'єрного простору. Третій напрямок – це управління об'єктами комунальної власності та земельні відносини. Основні завдання – це створення реєстру майна комунальної власності та виготовлення відповідної технічної документації, формування переліків першого та другого типу об'єктів та реєстрація права власності на об'єкти комунальної власності. Продовження роботи над виготовленням технічної документації по встановленню, відновленню меж земельних ділянок під об'єктами комунального майна та земельних ділянок під лісосмугами та іншими об'єктами. Проведення інвентаризації, обліку, зміни цільового призначення земель та організаційне забезпечення проведення земельних торгів. Розроблення нормативно-грошової оцінки земель та проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок в населених пунктах громади. Четвертий напрямок – це житлово-комунальна сфера, дорожньо-транспортне господарство та благоустрій. Основні завдання – це поточний ремонт автомобільних доріг, вулиць, провулків, тротуарів та підтримання в належному стані доріг без твердого покриття.
встановлення дорожніх знаків та нанесення дорожньої розмітки, будівництво та ремонт водопровідного каналізаційного господарства, придбання, заміна глибинних насосів, встановлення лічильників на артезіанських свердловинах та у багатоквартирних будинках, проведення заходів з освітлення вулиць, утримання містків, криниць та заходи з озеленення міста. П'ятий напрямок – це енергоефективність, енергозбереження та екологічна політика. Основні завдання – реконструкція станції біологічної та глибокої очистки стічних вод в місті Кодима, впровадження проєктів альтернативних джерел енергії та зниження витрат бюджету на енергоносії, організація відлову, стерилізація, вакцинація та чіпування безпритульних тварин, покращення контролю якості питної води для населення та упорядкування територій кладовищ та сміттєзвалищ. Шостий напрямок – це освіта, розвиток фізичної культури та спорту. Основні завдання – реконструкція будівлі комунального закладу, опорний заклад, Кодимський заклад загальної середньої освіти номер 1 з метою створення пансіонату для учнів старшої школи. Капітальний ремонт та розроблення проєктно-кошторисної документації на будівництво укриття для Кодимського закладу загальної середньої освіти номер 1 та закладу дошкільної освіти «Теремок» та «Сонечко» з метою залучення коштів державного бюджету. Реконструкція спортивного майданчика стадіону ДЮСШ. Придбання шкільного автобусу, модернізація системи опалення в закладах освіти та створення опорної кухні. Формування оптимальної мережі закладів загальної середньої освіти відповідно до плану оптимізації. Організація ексклюзивного навчання в закладах освіти та проведення фізкультурно-оздоровчих і спортивних заходів та забезпечення участі в обласних і всеукраїнських спортивних змаганнях. Сьомий напрямок – це соціальний захист і охорона здоров'я. Основні завдання – забезпечення належного функціонування центрів компактного проживання внутрішньопереміщених осіб в селі Серби та Сергіївка, робота з внутрішньопереміщеними особами та координація роботи Ради ВПО, утримання центру, надання соціальних послуг, в якому надають послуги догляду 23 соціальних працівника та відділення стаціонарного догляду, розташоване в селі Круті, фінансова підтримка військовослужбовців, учасників бойових дій, сім'ї загиблих та постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, організація поховання померлих одиноких громадян та загиблих військовослужбовців, організація роботи соціального таксі та пільгового перевезення, захист прав дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, робота над створенням патронатних сімей у громаді, створення реабілітаційного центру на базі КНП «Кодимська лікарня», підписання договорів з Національною службою здоров'я України по 10 пакетам медичних послуг та підвищення кадрового потенціалу, оснащення закладів охорони здоров'я медичним та іншим обладнанням, утримання за рахунок місцевого бюджету фельдшерсько-акушерських та фельдшерських пунктів громади, забезпечення медикаментами хворих військовослужбовців та населення. Восьмий напрямок – це культура та розвиток туризму. Основні завдання – це робота над реформуванням галузі культури та створення центру надання культурних послуг, забезпечення роботи музею, дитячої школи мистецтв та організація концертної роботи в громаді, проведення благодійних акцій, ярмарок та інших заходів на підтримку ЗСУ, створення умов для розвитку туристичної сфери, забезпечення участі місцевих колективів в обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, виставках та фестивалях. Дев'ятий напрямок – це розвиток громадянського та інформаційного суспільства. Основні завдання – це оснащення старостинських округів сучасною комп'ютерною оргтехнікою, впровадження та розвиток системи електронного документообігу, створення місцевого телебачення та радіо ФМ, удосконалення системи комунікації між органами місцевого самоврядування та громадськістю. І останній, десятий напрямок – це безпека життєдіяльності громади. Основні завдання – поповнення місцевого матеріального резерву для забезпечення реагування на надзвичайні ситуації, забезпечення діяльності, функціонування та технічного переоснащення 24-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної команди, встановлення системи відеоспостереження, забезпечення готовності та експлуатації об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту та влаштування сховищ для перебування під час повітряних тривог, забезпечення об'єктів критичної інфраструктури генераторами, обігрівачами та іншим обладнанням, а також організація роботи пунктів незламності на території громади. Дякую за увагу. Я вам дякую за те, що ви приходили з множества пропозицій, як так чи інакше це зробити. І дякую то, що ви
мои предложения тоже втягивали в життя. Поэтому я считаю и хочу перед депутатами, и перед работниками, и перед всей громадой сказать, что ваш отдел просто молодец. Ну и все остальные, но вы с вашим заданием справились. Поэтому огромное вам подяка від мене і від всієї міської ради. Пропоную проект рішення прийняти до прийняття. На заключній сесії місцеві депутати також зробили офіційне звернення до президента України, голови Верховної Ради та міністра аграрної політики. Так, народні обранці виступають проти нового етапу земельної реформи, яка вже в наступному році дозволить збільшення лімітів на продаж землі в одні руки. Депутати вважають таку реформу нищівною для малих та середніх агровиробників. Депутати Кодимської міської ради Подільського району Одеської області 8-го скликання засвідчують вам свою повагу і звертаються з приводу змін з 24-го року умов обігу земель сільськогосподарського призначення. З перших днів повномасштабного вторгнення РФ в Україну аграрна галузь стала фундаментом і локомотивом національної економіки, забезпечуючи національну та світову продовольчу безпеку та щоденну допомогу Збройним силам України. Сьогодні українські аграрії переживають чи не найскладніші випробування за всю історію незалежної України. Внаслідок війни агропідприємства повністю зазнають фінансових та фізичних збитків через заблоковані порти, знищені виробничі потужності, заміновані українські поля, перебої з електропостачанням та дефіцитом ресурсів. Але аграрії продовжують працювати та воювати на фронті, як військовослужбовці, захищаючи буквально кожен сантиметр української землі. Блокування експорту продукції призвели до скорочення ліквідності українських аграріїв. Не маючи такої дотаційної підтримки, як в країнах ЄС, та враховуючи катастрофічне падіння прибутковості сектору, вітчизняні аграрії відчули кризу нестачі оборотних коштів та витратних матеріалів для проведення посівних кампаній та подальших польових робіт, що невідворотно вплине на результати врожаю цього та наступних років на світову продовольчу кризу. Новим викликом для вітчизняних аграріїв стає наступний етап земельної реформи, який почнеться з 2024 року. З наступного року ліміт на обсяг сільськогосподарської землі в одні руки збільшується з поточних 100 до 10 тисяч гектарів та буде дозволено продаж землі юридичним особам. В умовах, коли вітчизняні агровиробники вже другий рік поспіль працюють повністю у збиток через наявні логістичні проблеми та низьку ціну на аграрну продукцію всередині країни, збільшення цього ліміту не принесе жодної практичної користі для малих та середніх агровиробників. Просто не мають коштів на купівлю сільськогосподарських земель. Фактично таке збільшення ліміту сільськогосподарських земель у власності за поточних умов може бути вигідним лише компаніям, які мають можливості отримувати фінансування за кордоном шляхом залучення кредитів, випуску облігацій тощо, тобто незначній кількості аграрних компаній. Решта сільгосторовиробників залишаються позбавленими такої можливості як мінімум до кінця війни. Задля збереження та надання рівних прав для всіх без виключення українських аграріїв, депутати Кодимської міської ради проти підняття ліміту допустимого обігу землі у власність однієї особи з поточних 100 до 10 тисяч гектарів в одні руки з 2024 року. Проте ми не заперечуємо допуску до ринку юридичних осіб, оскільки згідно з Земельним кодексом України власниками таких юридичних осіб, що купують землю, можуть бути лише громадяни України. Водночас ми пропонуємо залишити до кінця війни та ще 2 роки після перемоги ліміт 100 гектарів в одні руки як для юридичних, так і для фізичних осіб. З повагою, депутатський корпус Кодимської міської ради Подільського району Одеської області 8-го скликання. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за? Шановні колеги, шановні мої депутати, я хочу подякувати вам за плідну працю протягом 2023 року. Хочу сказати вам дякую за всі прийняті рішення і за неприйняті. Ви завжди тримаєте нас в тонусі, і я вам за це дякую. Хочу сказати, що в діалозі народжується істина, і ми, незважаючи на всі різні думки, я поважаю думку кожного з вас, але
при діалозі ми знаходимо спільну мову і, звичайно, все ж таки приймаємо ті рішення, які ми виносимо. І напередодні Різдва і Нового року хочу побажати вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, добра, злагоди. В новому році вам нових креативних ідей і дай Бог, щоб вони всі реалізовувалися. Віри нам в краще майбутнє. Лише разом ми здобудемо перемогу як в нашій громаді, так і в Україні в цілому. З вірою в найкраще, з вірою в перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Я представляю організацію громадську «Бойове братерство Кодимщини». Ми своїми побратимами вирішили відкрити цю спілку, щоб допомогти нашим воїнам-захисникам, які прибудуть після війни, а в будь-якому випадку війна рано чи пізно закінчиться, всі будуть тут. Для того, щоб вони не нуждались в медицинському вниманні, в реабілітаційному, ми ці питання зараз рішаємо і рішаємо на рівні, ну, на серйозному рівні. Ми везде заключаємо договори, ми везде їздимо, отримуємо гуманітарну допомогу, це медицинське обладнання, там коляски, хто що, ну, що воєнні нуждаються в даному випадку. Наша організація розчитана, звісно, для воєнних, але ми готові допомогти і громаді. Воєнні не приходять, ну, поки їх не відпускають. Тому ми можемо з кимось там з громади поділитися тим, що у нас є. Ну, у нас, звісно, консерв нема, у нас обов'язково медицинське обладнання, там коляски, ходунки, там, ну, лікарства. Спасибо от адміністрації, вони нам виділили кабінет. У нас на той час є третій кабінет, там, де ЦНАП. Якщо якісь скоро виникають питання, чи там хтось хоче пообщатися, пожалуйста, приходьте, ми з удовольствием пообщаємося, поговоримо. Комусь, якщо треба якась допомога, поможемо. Я від вас, може, що мені просьба так, нам теж допомогти з одної сторони, тому що, ви самі розумієте, тут в нас нема спонсорів, ми все робимо, так сказати, за свій рахунок. Всі ми пенсіонери. У нас не така велика організація, то що в нас поки скривати не буду 7 чоловік, ну всі пенсіонери, всі інваліди війни. Ну там будуть хлопці приходити, побачимо. Хто захоче нашу спілку, ми будемо всім раді бачити, всім будемо допомагати і будемо, так сказати, сотрудничати і з вами, і з адміністрацією, готові сотрудничати з кожним чоловіком, який нуждається в допомозі. Шановні депутати, шановні старости, знаєте, всі у нас вже майже два роки. Іде тяжка війна, ми з вами все це переживаємо. Хочу зараз сказати пару хороших слов в адресу багатьох людей з нашої громади, які долучились для допомоги Збройним силам, переселенцям і так далі. Це наш священний долг, і далі будемо допомагати. Я дякую директорам школ, директорам садикам, ученикам, учителям, дякую фермерам, дякую керівникам підприємств, які долучились до цього, тому що дуже нелегкі зараз времена для деяких підприємств, нелегкі времена, але все одно, хлопці, дякую вам, ви знаходили і средства, і гроші, і для того, щоб ми допомагали нашим Збройним силам. Дякую волонтерам, просто всім людям. Хочу окремо подякувати старостам, багато зробили для громади. Хочу також подякувати Анатолію Рівенко, який давав свою машину, свою фуру, свої буси. Также хочу подякувати Вячеславу Лупашку, который тоже давал, и остальным керівникам предприятия, которые тоже давали свой транспорт, которые ездили, не шукали, не спрашивали за солярку, за остальное. Хочу подякувати нашим керівникам, основним держателям, скажем так, земель, которые тоже допомогли дуже багато. Трошки про нашу громаду хочу сказати, тому що це как бы завершальна сесія. Наша громада не хуже других громад в області. Я вам це відверто кажу.
а в деяких питаннях ми на першому місці. У нас дійсно є плани, і дійсно ми знаємо, як їх втілювати в життя. Вместе з вами, давайте, ну, звісно, ми не знаємо, що у нас завтра буде, але я вам кажу, що дійсно можна зробити ще дійсно багато для громади, для людей. І я думаю, що ми це зробимо обов'язково. І останнє. Хочу вибачитися перед людьми, може бути, яких я чомусь обидів. І останнє, хочу пожелати вам миру, хочу пожелати вам добра, хочу пожелати вам удачі. Слава Україні! Дякую. На цьому 41-ша сесія оголошується закритою. Усмікнеться